Доброго дня. Розпочинаємо цей день з інформаційних новин. СТН вже на телеканалі «Київ» 15-та. На годиннику мене звати Олена Бевс. І далі про головні події цього дня. Верховна Рада підвищила з 1 вересня мінімальну заробітну плату та пенсію. Законом про внесення змін до Держбюджету на 2015 рік встановлено розмір мінімальної зарплати 1378 гривень. Таким чином вона зросте на 13,1%. Крім цього, зазначається, що з 1 вересня прожитковий мінімум збільшиться на одну особу в розрахунку на місяць до 1330 гривень. Також, як зауважила міністр фінансів Наталія Єресько, розмір мінімальної пенсії підвищиться до 1074 гривень. Внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати і, саме головне, першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, а він підвищується майже на 19%. Все-таки заробітна плата працівників бюджетної сфери, а це біля 3 мільйонів українців, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальної сфери. Для них умови оплати праці і заробітна плата в цілому збільшиться від 200 до 600 гривень. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. За повідомленням адміністрації президента, вчорашня доба минула доволі спокійно. Протягом дня зафіксовано 3 короткотривалі провокації противника. Це сталося поблизу селища Кряківка, а також біля Санжарівки. При цьому бойовики застосовували тільки стрілецьку зброю. Незважаючи на затишшя на фронті, українські бойовики готуються протистояти ворогові у разі потреби. Зокрема, на Маріупольському напрямку після кількомісячної підготовки пройшли масштабні військові навчання мобілізованих. Загалом в навчаннях брали участь близько 100 одиниць військової техніки, а також кількасот військовослужбовців. Всі воїни з різних підрозділів продемонстрували злагодженість дій. Маріуполь надійно захищений, і у разі, якщо ворог наважиться на наступ, його буде знищено. До кінця року у Києві заплановано встановити 4 тисячі будинкових лічильників тепла, що дозволить мешканцям заощадити близько 30% на сплаті за тепло. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час перевірки встановлення теплового лічильника в одному з будинків на вулиці Ентузіастів. Він зазначив, в умовах зростання тарифів питання енергозбереження сьогодні стоїть як ніколи гостро. Енергоаудит показав, що 70% столичних будинків потребують здійснення заходів з енергозбереження. Але найпершим кроком у напрямку енергоефективності має бути облік. Наша задача сьогодні – встановити счетчики тепла на всі дома. Ми зможемо економити в місті більше мільярда гривень. Тільки лише за отопительний сезон. В цьому році буде встановлено до початку отопительного сезону 4 тисячі счетчиків. Еще оставшиеся дома, которых в этом году еще мы не успеем установить, будут эти счетчики установлены в 2016 году, в следующем году. Київ завершує розробляти нову модель руху громадського транспорту. Про це розповів в ефірі телеканалу «Київ» перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. За його словами, така потреба виникла через суттєве зростання за останні 2 десятиріччя кількості населення та автівок на дорогах. Оптимізувати транспортні потоки столиці допомагають кращі іноземні компанії за підтримки Світового банку, які за різними методиками впродовж 9 місяців вивчали найрізноманітніші аспекти пасажирів перевезень. В результаті буде внесено корективи в схему руху громадського транспорту. Певні маршрути об'єднають таким чином, подовживши їх для зручності пасажирів. На деяких напрямках з'являться абсолютно нові маршрути. Особливо це стосується спальних районів, де немає метро. Зокрема, Троєщини, звідки щодня дістаються на роботу 150 тисяч киян. В результаті цієї схеми ми дуже чітко поменяем маршрутизацию. Мы введем маршруты, которые будут длиннее, то есть которые будут следовать туда, куда людям нужно, и в какой-то степени уменьшим количество машин, ну, увеличим масштаб, то есть размеры этих автобусов, которые как бы меньше заменим длинными. Мы планируем, что вот эти места пересадок, которые очень важны для людей, где люди теряют минимум 10 минут, вот мы на эти 10 минут сократим время доставки, ну, людей на работу.
З Троєщини, Солом'янки та навіть Броварів зранку на Майдан Незалежності з'їхалися сотні велосипедистів, аби поспілкуватися, зробити фотографії та запропонувати своє бачення розвитку спеціальної інфраструктури. Акцією «Роверам на роботу» у столиці розпочався Європейський тиждень мобільності. Піджак, кроватка та сорочка. Офісний дрес-код не перешкода їздити на велосипеді, доводять учасники акції роверам на роботу. Наприклад, Олександр тричі на тиждень дістається з дому в компанію, крутячи педалі. Дистанція чимала, з Троєщини на Борщагівку. 50 в середньому. Троєщина, Борщагівка і назад. Це для мене відпочинок, хобі, відпочинок, можливість розслабитись. Це віддушина. А от для пані Валентини шлях відомо на місце роботи у кілька разів коротший. Найкращий спосіб доїхати до офісу саме на двоколісному, додає учасниця акції. Такої ж думки й інші велолюбителі. Я живу від роботи 4 кілометри, то мені або йти пішком, або їхати ці 4 зупинки автобусом, або ж проїхати на велосипеді. Вранці здорово, замечательно. Це добре, що народ все-таки переходить на такий транспорт, так як Європа вся вже кілька десятків років їздить на велосипедах, і це в рамках нормального. З кожним роком у Києві збільшується кількість велосипедистів, кажуть організатори. А такі акції – це і меседж для влади, що потрібно будувати спеціальну інфраструктуру і спосіб спілкування між любителями роверів. Ми поширюємо інформацію про правила дорожнього руху для велосипедистів і різну корисну інформацію для всіх, хто хоче спробувати сісти на велосипед. І дуже важливо, аби люди між собою знайомилися, спілкувалися і об'єднувалися в якісь свої маленькі велосипедні громади по районах. Акцією «Велосипедом на роботу» стартував Європейський тиждень мобільності. Впродовж 7 днів у Києві проведуть день без авто, день паркування, велоекскурсії та велошколу. Богдан Кириленко, Віталій Савчук, телеканал Київ. Мер Києва Віталій Кличко призначив своїм розпорядженням премію київського міського голови 60 студентам столичних вузів, які успішно навчаються, проводять наукові дослідження, здійснюють науково-технічні розробки і вже досягли значних результатів у цій справі. Кожному з них виплатять 1725 гривень. Відібрала кращих студентів конкурсна комісія за поданням від вишів. У столиці розпочалася третя черга реконструкції парку Кіото. Перевірити, як просуваються роботи, приїхав посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Дипломат порадив міській владі, як можна покращити зелену зону та створити там справжню японську атмосферу. Цей парк – символ співдружності між двома країнами і містами та є не лише місцем відпочинку, але й осередком японської культури. Цьогоріч міська влада на капітальний ремонт виділила 6,5 мільйонів гривень. У парку прокладають нові доріжки та створюють поливну систему для алеї сакур. Також планується встановити 18 ліхтарів та оновити газони. Оновлений парк для киян, для того, щоб всі ми з вами тут могли відпочити, для того, щоб гості з Японії, також завітавши в Україну, могли тут себе відчувати фактично як вдома. Тому саме ми і консультуємося з японською стороною вже по нюансах. По нюансах, наприклад, влаштування саду з каменів і так далі. Тому що ми не все досконало знаємо, і нам тут потрібна саме така допомога, яку ми отримуємо під час такої зустрічі, як сьогодні. Японський парк – це ціла специфічна філософія. Судякую тому, що парк має виглядати природним, але є рукотворним. І дуже хочеться, щоб цей парк також мав таку філософію і був подібним до японських. Було б добре, якби було зроблені ворота традиційні для японського парку, через які він був би схожий на картину. Комунальне підприємство «Київський центр розвитку міського середовища» повідомив, що у Києві відтепер можна встановлювати новітні лавки з підзарядкою на сонячних батареях. Вони стануть доступні в рамках програми імені інвестиції. Їх можна буде подарувати місту або встановити біля свого офісу та отримати іменну табличку. Ця лавка з сонячною батареєю може перетворити мальовничий куточок міста на робоче місце, творчу майстерню або місце спілкування. Лавки виготовляти з металу та дубу. Вони розроблені в лаконічному та стильному дизайні. Попередня вартість такої лавки та її встановлення з іменною табличкою – 15 тисяч гривень.
Ну що, поки що це вся інформація на цю годину. Обов'язково будемо слідкувати і надалі за подіями, що відбуватиметься в Україні та столиці. Ну і не забувайте, що одразу після нашого інформаційного випуску на вас чекає програма «Громадська приймальня». І ведуча Лейла Мамедова вже зустрічає черговий гостей. Кого саме? Доброго тобі дня. Олена, також рада тебе вітати. Традиційно дякую інформаційній редакції за те, що дізналася, що відбувається в столиці і по всій країні. А ми, зокрема, будемо сьогодні говорити про кордони нашої рідної держави. У нас у студії буде помічник голови Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Я сподіваюся на плідну розмову, на активність наших глядачів. Тобі, Олена, дуже дякую і чекатиму на наші дзвіночки наших глядачів. Дякую, Олена. Гарного ефіру. Ну, а на вас чекають новини спорту. Євгенія Золотовеха вже з'являється у цій студії. Ну, а я з вами побачуся о 17-й. В ефірі «Спорт», мої вітання. З результативною нічиєю розпочали турнірний шлях у груповому турнірі Ліги чемпіонів «Київські динамівці». На Олімпійському вони розійшлися бойовим миром спорту. На 20-й хвилині рахунок у матчі відкрив ветеран «Динамо» Гусєв, але досить оперативно Абубакар відновив рівновагу. Гра була рівною, коли по перерві африканцю вдалося відзначитися вдруге, закралися сумніви щодо позитивного для господарів результату. Тим паче не грав Ярмоленко, який отруївся вранці перед матчем. Утім, знайшовся той, хто змусив Касіліаса витягати м'яча з сітки вдруге. Ним став джокер Реброва Віталій Буяльський. 2-2 у підсумку. Суперник був дуже серйозний, рухливий, дисциплінований, який не давав нам можливості розслабитися. Були у нас нагоди, ми забили двічі. Можна говорити про суддівство, іноді можна не зарахувати якийсь гол. Але вийшло те, що вийшло. Ми маємо прийняти цей результат. Кроме двух голов, Порту практически ничего не создало. Это заслуга наших ребят за то, что действительно оборонялись компактно, старались обороняться всей командой. И я думаю, что сегодня получалось. Были моменты, могли проиграть, могли выиграть. Я думаю, что ничья – закономерный результат. Если судить по тому, как действовала сегодня команда, она заслужила эту ничью. Она заслужила и победу. И ошибки были, есть и будет. Важно их разобрать и дальше не повторять. В іншому матчі у групі G Челсі переконливо здолав тель-авівський Макабі 4-0. Це при тому, що на початку матчу лондонці не реалізували пенальті, але потім їх прорвало. Після жеребкування Челсі виглядав явним фаворитом у квартеті і почав виправдовувати свій статус з першого ж матчу. У наступному турі 29 вересня Динамо в Ізраїлі зіграє з Макабі, а Порту на краю Європи прийме Челсі. І сьогодні в боротьбу у Єврокубках розпочне останній представник України. Дніпропетровський Дніпро. Після річної паузи він знову гратиме міжнародні домашні матчі на Дніпро-арені. Суперник підопічних Маркевича – третя команда чемпіонату Італії – Римський Лаціо. А українські борці продовжують приймати привітання. Цього разу тріумфаторів чемпіонату світу в Лас-Вегасі урочисто приймали у Міністерстві молоді та спорту. Окрім квітів та приємних слів, медалісти отримують і преміальні. Зокрема, за золото – 50 тисяч гривень, 35 та 25 за срібло та бронзу відповідно. На чемпіонаті світу у США українські борці завоювали 9 нагород. Зокрема, Жан Беленюк та Ольга Гергель виграли золото. Найважливіше, що зробили українські борці, вони вже завоювали 5 олімпійських ліцензій. Решта путівок до Ріо будуть розіграні на трьох міжнародних турнірах навесні наступного року. Зараз більшість спортсменів збираються відпочити, а дехто, як Жан Беленюк, ще хочуть поїхати і позмагатися за свої клуби. Беленюк стверджує, чемпіонат світу згадується. Волнуюсь за те, що вже було, щоб вдруг би ніяк не так сложилась ватка, і я не став би чемпіоном. Ну, а потім успокаюся, все, медаль вже є, тому переживати нічого. Найголовніша перемога – це те, що є ліцензія, так, те, що я спокійно вже готуюсь до Олімпійських ігор. Ну, звичайно, хотілося золото, звичайно, їхалися в Лас-Вегас за золотом, але не треба гнівити Бога, ми маємо бронзу, ми досить задоволені, ми маємо ліцензію, і вже ось після короткого відпочинку будемо цілеспрямовно готуватися в Ріо. Наразі це все. До зустрічі.